Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і далі коротко про головні та актуальні події сьогоднішнього дня. 5 проросійських інтернет-пропагандистів затримали під час завдання своїх кураторів з російських спецслужб. Вони розповсюджували заклики до радикалізації публічних акцій з нагоди травневих свят. Випадок хабарництва у лавах поліції. 2 миколаївських правоохоронців затримали на систематичному вимаганні неправомірних коштів. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв черговий матч на своєму полі. Цього разу суперником стала команда «Черкаський Дніпро». Як закінчився матч – далі. 5 проросійських інтернет-пропагандистів затримала Служба безпеки України. На завдання своїх кураторів з російських спецслужб мешканці Київської, Миколаївської, Дніпропетровської та Львівських областей розповсюджували напередодні травневих свят заклики до радикалізації публічних акцій, а також намагалися використати соціальні мережі для ініціювання масових заворушень. Нині тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. Мені було поручено к концу апреля 2017 года найти в соцсетях лиц, которые могли бы за денежное вознаграждение устраивать провокации. Все это должно было быть представлено под видом профашистских, ненацистских организаций Украины. І до подій на сході України. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. 52 рази російсько-окупаційні війська відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Найбільш напруженою залишається ситуація в Авдіївській промзоні. Як наслідок, 9 військовослужбовців поранені. На Донецькому напрямку вогнем з танку, мінометів калібру 120 та 82 мм, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів вирізних систем та великокаліберних кулеметів. Противник накривав опорні пункти в районі Авдіївки. Ворог продовжує чинити збройні провокації. Відтак українські військові за необхідності змушені відкривати вогонь у відповідь. Тому під Докучаївським, це Донецька область, фортифікаційні споруди удосконалюються. Військовослужбовці забезпечені тепловізорами та приладами нічного бачення, аби могли помітити ворога здалеку. Такі от подарки остаються у нас кожен раз. После обстрелов ходим, собираем. В основном прилетает 120-й калибр. Те же Васильки 82-й. Разные БМП работают. Стрелкотни у нас маловато обычной. В основном это все крупное. Чаще всего это ночное время. Зона обстрілу, тобто ночі повищений ріск, але буває, звісно ж, і днем теж. Військовослужбовці розповідають, ворог знахабнів. Аби не потрапити під приціл, окупанти прикривають себе мирними жителями навколишніх сіл. Заходять в село і відкривають дуже часто по нас вогонь. Ну, звісно, ми ж не будемо по мирним жителям стріляти, вони, прикриваючись ними, відкривають вогонь з хатів. Ну, зараз чуєте, теж вони щось незрозуміле. Відбувається. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Президент України Петро Порошенко підписав закони про підвищення соціального захисту військових та членів їх сімей. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. Петро Порошенко зазначив, документи стали результатом величезної роботи Міністерства оборони, Генерального штабу, волонтерів та депутатів Верховної Ради. Дуже важливо буде, щоб ветерани АТО отримали можливість отримати якісне лікування, якісну реабілітацію, як медичну, так і психологічну, в медичному закладі найкращого типу. Пан Фомфійович, якщо взяти за аналогію, мені дуже подобається, коли я був в Парижі, бачив лез-інвалід. Це те, що нація віддала ветеранам АТО. Вони там проходили реабілітацію, проходили лікування. При цьому Порошенко нагадав, що у 2014 році мобілізований снайпер отримав 600 гривень на місяць. Сьогодні ж снайпер у зоні АТО отримує близько 600 гривень на день. Крім того, доручено підвищити рівень доплати для військових, що перебувають на першій лінії в зоні АТО. Допомога діючим військовослужбовцям – це дуже важливо. Це те, що
і керівництво Міністерства оборони та Генерального штабу робить зі свого боку, це те, що громадськість, волонтери, громадські організації намагаються допомогти армії, Збройним силам України створити, побудувати нову армію. Також президент додав, що спільними зусиллями з волонтерами вдалося суттєво покращити рівень речового, харчового, медичного, логістичного забезпечення та озброєння. Про нас думає держава, нас підтримує і ми готові ставати в стрій. Це дуже важливо, я хотів би подякувати за те, що є таке порозуміння і з боку парламенту, і ваше особисто, як Верховного Головнокомандувача. У відомстві наголошують, для військових важливий соціальний захист, оскільки агресія триває, і українські захисники кожного дня ризикують своїм життям та здоров'ям. Прошу також звернути увагу, щоб ми продовжували боротися, да, і реформувати цю сферу також діяльності, створювали якісь спеціальні програми для бійців-атошників, а також їх родин. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Випадок хабарництва в лавах поліції. Співробітники Департаменту внутрішньої безпеки України затримали двох миколаївських правоохоронців, які систематично вимагали та отримували кошти від місцевих підприємців. Після перевірки встановили, що заступник начальника корабельного відділу поліції Миколаєва шантажував підприємців району. За непритягнення до адміністративної відповідальності вони повинні були щомісяця сплачувати правоохоронцю певну суму грошей. Передача хабаря здійснювалась через підлеглого – місцевого дільничого. Саме його було затримано під час отримання чергової неправомірної виплати у 1500 гривень. Правоохоронці затримані слідчими прокуратури у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України – це одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане з вимаганням. Наразі тривають невідкладні слідчі дії, і також слідчими прокуратурами встановлюються інші факти щодо причетності цих осіб у зв'язку з вимаганням та одержанням неправомірної вигоди від інших підприємців або інших громадян. 8 років за смерть 4 людей. Саме стільки отримав Дмитро Кононенко, який у вересні минулого року збив співробітників дорожньої служби, що наносили розмітку. Винним водія визнав районний суд міста Миколаєва. Водій відбуватиме покарання за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох людей, залишення у небезпеці. Йому призначили покарання у 8 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки. Нагадаємо, трагедія сталася під ранок 15 вересня на перехресті Центрального проспекту і вулиці Шосейної, раніше Фрунзе. БМВ під управлінням Кононенка мчав зі швидкістю близько 100 км на годину. Окрім нього, в машині були ще дві дівчини, компанія поверталася з нічного клубу. Одразу після аварії всі вони втекли, водія затримали вже через годину. Ситуацію погіршувало й те, що в момент ДТП Кононенко був нетверезий. Платитиме чи не платитиме штраф депутат міської ради Олександр Репін, визнаний винним у корупційному правопорушенні. Саме це з'ясовували у апеляційному обласному суді. Депутат Миколаївської міської ради Олександр Репін визнаний винним у корупційному правопорушенні. Проте штраф платити не буде у зв'язку з закінченням строку давності правопорушення. Прокурор Андрій Кременцов звернувся до апеляційного суду Миколаївської області, аби встановити дату виявлення корупційного злочину та все ж таки стягнути штраф з обвинуваченого. Уповноважена особа, яка склала протокол, позначила дату виявлення 20 січня 2017 року. Фактично перед складанням протоколу. Тому я вважаю, що суд застосував невірну дату виявлення правопорушення і прийняв невірне рішення. На черговому судовому засіданні суддя Олена Феріонова вивчила матеріали справи, з'ясовуючи, коли саме Олександр Репін перестав займати посаду керівника асоціації ОСББ і чи має місце конфлікт інтересів. Наразі у судовому засіданні оголошено перерву до 5 травня. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.
У мерії Миколаєва намагались зобов'язати місцеву активістку привести до ладу території в парку «Перемога». Зокрема, самостійно відремонтувати зруйновану вандалами зону відпочинку на пляжі «Стрілка». Як відреагувала на таку пропозицію Олена Трифонова та який вихід з цієї ситуації знайшли депутати – дивіться далі. Про це йшлося під час засідання постійної депутатської комісії Миколаївської міськради з питань містобудування, архітектури та будівництва, регулювання земельних відносин та екології. Громадська активістка Олена Трифонова 2 роки тому виграла грант на суму 120 тисяч гривень. Вона упорядкувала територію на пляжі «Стрілка», встановила лавки, урни, гойдалки, альтернативне освітлення, висадила дерева. За последние годы, сколько парк не приводился в порядок, сколько там не делалось раздрайв, еще дальше там был установлен парк, драйв, но там есть охрана. Охрана отсутствовала, начали палить и пляж «Стрелка», начали палить и соломенных там жучков и тараканчиков, которые делали ребята. Громадська активістка каже, що формально парк був переданий на баланс міста, але насправді він залишається нічийний. Парк «Перемога» знаходиться на балансі департаменту житлово-комунального господарства. За санітарну очистку пляжу відповідає комунальне підприємство «Миколаївська рятувальна служба». Тобто парк, він як би є в місті, є як би баланс держатель, але мені звонить департамент ЖКХ і спрашує: «Лена, що будемо робити? Как ты будешь ремонтировать эти площадки?» То бишь, я нашла деньги, я установила, и Лена сама как бы ремонтирует за свой счет. Ну как-то смешно. Переважна частина парку залишається без освітлення. Ліхтарі є тільки на центральній алеї. В разі необхідності ані пожежі, ані поліція не можуть потрапити на територію парку, тому що центральні ворота зачинені. У людей просто опустяться руки что-то в городе делать, по большому счету, потому что в городе сумасшедший сейчас уровень вандализма. Там бабушки, дедушки воруют кустики с клумб. В парке, где самый лучший парк у нас, ну, я не знаю другого парка в городе, парк Победы, просто все уничтожается, там небезопасно. И ну, я не понимаю вообще, вот, куда выделяются деньги? На обрезку деревьев, на уборку мусора? Да, по сравнению с прошлым годом там относительно чисто, но нет безопасности у людей, и поэтому там не будет в парке ничего. Депутати В'ячеслав Карцев і Олег Крисенко висловили думку про необхідність реформувати комунальне підприємство «Миколаївські парки» і передати на його балансі парки міста. В результаті обговорення депутати ухвалили рішення звернутися до профільних заступників міського голови, начальників департаменту ЖКГ, управління екології, житлово-комунального господарства з проханням надати на найближче засідання земельної комісії свої пропозиції щодо відновлення зруйнованої зони відпочинку на пляжі «Стрілка». Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Головне територіальне управління юстиції в Миколаївській області у першому кварталі 2017 році успішно продовжує реалізовувати всі заплановані Міністерством юстиції України реформи. Про це йшлося в ході прес-конференції голови обласного управління. Основними напрямками роботи в першому кварталі були впровадження пілотних проєктів та реформування Міністерства юстиції України. А найголовніше, що в цілому робота Мін'юсту лягла в основу того, що європейська спільнота прийняла позитивне рішення відносно надання статусу безвізового режиму для України. Основні досягнення – це те, що ми впровадили онлайн будинок юстиції, ми започаткували пілотний проєкт за добу, і він сьогодні користується дуже позитивним попитом нашого населення. Ми доводимо майже фактично до 100% реєстрацію дітей в пологових будинках. Ми сьогодні перейшли до наступного етапу – це реєстрація дитини за місце проживання дитини саме в пологовому будинку. Роман Возняк також зазначив, що в планах навіть отримання молодими батьками банківської платіжної картки для нарахування всіх виплат безпосередньо в пологовому будинку. Та це далеко не все. Проведення повної реформування системи виконання покарань, створення дієвого інституту пробації, забезпечення покращення роботи системи безоплатної правової допомоги і також плавний перехід до електронного врядування. У вересні 2016 року в Миколаївській області відкрилось 18 бюро безоплатної правової допомоги. На сьогоднішній день вони користуються великим попитом.
Якщо ми подивимося на статистику, то з 1 вересня до 31 грудня 2016 року вони прийняли біля 9 тисяч осіб, то вже за перший квартал 2017 року до них звернулося біля 5 тисяч клієнтів, які отримали можливість отримати безоплатну правову допомогу. За перший квартал 2017 року зареєстровано 82 шлюби за добу, а проєкт вручення свідоцтв про державну реєстрацію народження в пологових будинках одразу набрав популярності серед населення. Як сказав голова територіального управління юстиції, одружуйтесь, народжуйте дітей, а про документи подбає Мін'юст. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Кублеве привертає до себе увагу нових інвесторів. За підтримки місцевих підприємців, набережна курорту незабаром кардинально змінить свій зовнішній вигляд. Залишилось лише узгодити відповідний проєкт в обласній адміністрації. Створення відповідних умов для відпочинку та виведення курортного селища на європейський рівень – запорука успіху для всієї громади. Вже не перший рік у цьому напрямку працює місцевий підприємець Олег Бос. Він активно допомагає покращувати умови життя та відпочинку. Цього разу Олег Бос знайшов інвесторів для масштабної реставрації місцевої набережної. Проєкт за усіма європейськими стандартами розробив відомий одеський архітектор Юрій Біліков. Відповідно до плану, 250 метрів набережної обладнають душовими, встановлять лавки з білою мозаїкою, прикрасять клумбами та пальмами, привезеними з Італії. Інвестори запевняють, це місце стане неповторною візитівкою Кублевого та змусить заздрити усіх конкурентів. Адже щорічно до Миколаївського курорту з'їжджається більше 15 тисяч туристів, серед них як гості з інших областей України, так і сусіди-європейці. Тому для налаштування стабільної системи іноземного туризму недостатньо лише моря, сонця та піску. Потрібно розвивати і інфраструктуру. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Благодійну фотовиставку влаштували у Миколаєві. Організатор – студія балету та розтяжки Юлії Біляєвої. Власне, на світлинах – маленькі танцюристи. Усі зібрані кошти передали на потреби особливих дітей. «Танець душі» – саме так назвали благодійну фотовиставку організатори заходу. В експозиції понад 20 робіт. На кожній – щирі емоції, які намагалися передати через рухи маленькі учасники студії балету та розтяжки. Фотограф Андрій Біляєв розповідає, найважче було працювати з найменшими фотомоделями. Це здебільшого репортажна зйомка. Діти, які старші за віком, позували та дослухалися до порад. Попытаться передать какие-то эмоции этого характера, вот, но при этом, помимо того, чтобы попытаться привнести культуру танца, так сказать, в массы, вот, хотелось еще и как-то кому-то помочь. Ідея провести таку благодійну виставку належала керівнику студії балету та розтяжки Юлії Беляєвій. Батьки маленьких танцюристів фотосесію підтримали. Это было достаточно очень тяжело, как для детей, так и для фотографов. Поэтому работали все, все друг другу помогали. Я надеюсь, что это будет не последняя фотовыставка, и мы будем и далее развивать и помогать реабілітаційному центру «Надежда» вот через такие благотворительные фотовыставки. Серед учасників благодійного заходу – 9-річна Марічка Баранова. Дівчинка займається балетом з 4 років. Тричі на тиждень – заняття у залі. Мені 9 років. Я займаюся балетом, мені це дуже подобається. Під час фотовиставки кожен з відвідувачів міг долучитися до благодійності. Кошти на потреби особливих дітей збирали до спеціальної скриньки. Як підсумок – 5604 гривні. Сьогодні цю суму передали Державному комплексу соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Наталя Приходько, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. А вже завтра городяни зможуть оцінити творчість відомого українського митця, художника-графіка Андрія Чебикіна. Понад 80 робіт автора будуть представлені у виставковій залі Миколаївської обласної національної спілки художників України. Підготовка до експозиції ще триває, але навіть розташування картин не змінює першого враження. Все сприймається легко, проте загадково. Андрій Чебикін – визнаний майстер образотворчого мистецтва. Працює в галузі станкової та книжкової графіки, монументально-декоративного мистецтва. Нині очолює Київську національну академію образотворчого мистецтва і архітектури.
Серед експозиції у Миколаєві роботи акварелью, олією, тушшю та сангіною, олівцем, представлені шовкографія і офорт. Картини відображають понад 40 років творчого здобутку автора. Представлені автопортрети, пейзажі, серії ілюстрацій до збірок Івана Франка та Івана Драча, багато південних і морських мотивів. Хвилюватиме глядача, перш за все, графіка митця. У залі багато робіт на білому фоні, тож споглядання за виразними лініями жіночих силуетів та форм лише зблизить глядача із власним творчим світом. Відвідати виставку робіт Андрія Чебикіна можна з 5 травня у виставковій залі будинку художника за адресою проспект Центральний, 96. Миколаївці не перестають вражати суддів шоу «Розсміши коміка» своїми вдалими жартами та прагненнями до перемоги. Андрій Цеховський – культуролог з Миколаєва. Розсмішив коміків та отримав головний приз – 50 тисяч гривень. На початку свого виступу Андрій Цеховський попередив суддів та глядачів, що має проблеми з координацією та артикуляцією. Відтак можна здати, що він у нетверезому стані. Проте це не завадило перемогти. Миколаївський культуролог розповідав історії зі свого життя – йога, випивка та знайомство з дівчатами – головні теми виступу. Останній жарт Андрія про жінок приголомшив зіркових суддів і приніс перемогу у розмірі 50 тисяч гривень. «Чому-то я ще нравлюсь, знаєте, таким дуже стрьомним бабіщем. Вот надо описать. Вот у них прически, знаете, такой формы, смотришь и думаешь, прикольно, а где птенцы? Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Обери спорт для себе. Під таким гаслом спортивна федерація «ФІТ» презентували навички та вміння своїх підопічних. Показовий виступ для учнів відбувся у 56-й Миколаївській загальноосвітній школі. Сучасних дітей все важче залучити до спортивних секцій. Що, на думку тренера, найбільше заважає школярам бути фізично активними? Гаджети. Гаджети, сучасний світ, більше навіть там ті ж спортивні ігри, вони більше проводять вдома за комп'ютерами, за приставками. Коли мене тяжело було загнати додому на вулицю. Якби, а зараз наоборот, дітей просто не вигониш на вулицю. Вони більше приходять такі, як виразиться, чахлі. Аби таку тенденцію змінити, миколаївські спортивні школи об'єдналися і вже вкотре презентують свої секції. Тож на вибір школярів виступи різні за характером і технікою виконання. Рекламую спортивні секції, спортивні школи, види спорту. Кожен дитина може побачити показальне вступлення наших спортсменів. І тут же ми даємо буклет з координатами цих школ, з координатами секцій, з телефонами тренерів, які може одразу записатися, і щоб вибрати собі секцію, тому що спорт – це здоровий образ життя. В спортивній залі багато дітей, які вже мають власні захоплення. Максим та Артем розуміють значення спорту в хлопчачому житті. З допомогою нього ми можемо стати здоровіше. В таких ситуаціях, якщо нас хтось нападе, ми можемо дати здачу. І ну, якщо хтось хамить, ну, не треба боятися, а як би, ну, впевненим в собі, і не треба, щоб він командував тобою. Я займаюся тайським боксом вже, можна сказати, рік. Мені дуже подобається, ми їздимо на турніри всякі. Але вони не лишилися байдужими до побаченого. Мені більше подобалось, як крутили нончаки і як займалися дзюдо. До спорту, яким хлопці та дівчата залучають своїх однолітків, кожен прийшов різними шляхами. Я раніше займалася гімнастикою 2 роки, потім мені стало неінтересно, захотіла щось такого інтересного, яким нічим ніхто не займається, от я вирішила піти на кікбоксинг. Мені подобається вращати оружие, отрабатывать удари різні, рук, ног. Переваги свого спортивного напряму дівчата знають добре. Це безконтактний вид спорту, це не треба боятися, тут синяков не буде, ну, разве що від оружия тільки. Ну, як би, для дівчаток це нормальний вид спорту. Аби споглядання для непосидючих учнів було цікавим, їх запрошують до змагань у кількох естафетах. Усім учасникам на згадку лишаються медалі, дипломи, листівки презентації секцій спортивних шкіл із закликом «Обери спорт для себе». Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв черговий матч на своєму полі. Суперником стала команда «Черкаський Дніпро». Про результати гри – далі у відеосюжеті. За 11 днів це вже третій матч миколаївських футболістів. Тож на черговій грі в тому гравців було помітно. Нужні були
сили їх не було, і как бы, дійсно грали на жилах, все-таки усталость, дорога, три гри, і все такі тяжеленні, можна сказати, і грали на усталості. Зустріч з черкаськими гостями розпочалась із продуктивних атак господарів. Вже на перших хвилинах, обійшовши суперників, Віктор Бірко примусив болівальників хвилюватись, але удар був повз ворота. Протягом всієї гри обидві команди не пасли задніх та намагались створити небезпечні моменти. Результатом, звісно, недоволен. Хотілося виграти, треба було брати 3 очки. Ну, можу тільки футболістів поблагодарити за самодачу, за бажання, за борьбу за победу. Обратно мы не можем забить, обратно что-то у нас в завершающей стадии не получается. На останніх хвилинах рахунок міг змінитись на чиюсь користь, але цього не сталося. На табло залишилась бойова нічия 0-0. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!